Представники громадських організацій краю, волонтери, учасники АТО зібралися, аби змусити міську раду працювати. Проте навіть під час цієї зустрічі між собою спільної мови не знайшли. Чому активісти планують вносити зміни до регламенту міської ради, не розібравшись у ньому? За що боротимуться і чого хочуть добитися? Далі. Регламент – це документ, котрий встановлює порядок діяльності мерії та її депутатів. Кожне нове скликання ради формує і встановлює новий регламент, згідно з яким депутатський корпус буде працювати. Рівно за добу до його розгляду на сесії громадські активісти краю вирішили, що у них є свої поправки, незважаючи на те, що робота над регламентом проводилася не один місяць. Там є певні застереження, що якщо ці зміни туди внесуть, які вони хочуть, у нас будуть деякі проблеми. Проте на зустрічі з'ясувалося, що застереження мають скоріше не юридичний, а інтуїтивний характер. Я розумію, що ми трошки не готові, але це наша біда. У нас немає юриста свого, який би нам грамотно міг це розповісти. Але всі на рівні інтуїції, на рівні свого розуміння цього всього, ми це сприймаємо кожен по-своєму. Модератор зустрічі Андрій Іллін розповів, його тривожить, наприклад, що на засіданнях постійних комісій та пленарних зібраннях ради, в обговореннях кандидатур на посади заступників міського голови і членів виконавчого комітету можуть брати участь лише депутати ради. Завжди так було. Спочатку всі разом слухають когось, потім ті, кого слухали, виходять, депутати між собою обговорюють, приймають рішення і оголошують результат свого засідання. Я не бачу в цьому проблеми. Також активіст додав, застережень є ще багато. Конкретніше, я собі не все виписав, пане Василь. Я вам, давайте кажу, я кажу своє застереження, а завтра ви це все побачите на сесії міської ради. Я не юрист, і ви можете мене зараз зловити на яких... Ви кажете те, що ви не можете підтвердити. Ні, ну от причому... Це враження, що ви спеціально... Не спеціально нічого не накручую, абсолютно, пане Василь. Закон, який чітко передбачає, де має бути половина, де має бути дві третини. Правильно. Цей закон ніхто не переступить. Василь Забродський запевняє, що страхи активістів є безпідставними. Якщо регламент і суперечить закону або якимось чином порушує права громади, то міський голова може накласти вето за зверненням самих громадян. Після цього активісти погодилися не нагнітати ситуацію раніше часу та перед тим, як критикувати напередодні, розібратися у питанні. А тоді вже прийшли до другого, більш гарячого і суперечливого питання цього зібрання. А саме обговорення конфліктів, котрі були на минулій сесії. Нагадаємо, тоді на порядку денному одним із питань було затвердження персонального складу виконкому. Частина депутатів відмовилася розглядати його, зважаючи на порушення закону і необхідний час на довивчення. Але такий розклад не влаштовував Олексія Каспрука і його групу підтримки, запевняє громадський активіст Василь Забродський. Прихильники мера заблокували вихід із сесійної зали і нікого не випускали. Вас підставив Каспрук, тому що Каспрук прекрасно знав, що закон передбачає 20 днів публікацію будь-якого рішення. Рішення було опубліковано 20 січня. Якби у четвер проголосували за вас за виконком, це рішення було б незаконним. Його би суд відмінив. Як сказав пан Забродський, скоріше за все він правий, що нас використали. Використали мене особисто. Я навіть відповідаю за свої слова. Але мені говорити про те, що я невідомий в камуфляжі. Ви що, працюєте в міській раді? Ви що, охорона Каспрука? Хто ви там? Яку ви функцію виконуєте? Чому ви блокуєте сесійну раду, сесійну залу? І я вам цього не казав. Супер. Повірте, я такий самий учасник АТО, як і ви. Євген Марусик, котрий, власне, і заблокував тоді вихід із сесійної зали, запевняє, такі дії і висловлювання на сесії ще не межа. Незважаючи на те, що партія «Батьківщина» вже заявила правоохоронцям про тиск та те, що одному з депутатів Любові Сорохан після подій у залі, за словами її колег, стало зле. Це ще не тиск. Це ще не тиск. Це з моєї сторони, я говорю за свої дії, які я вчинив 28 числа, що це був вже крик душі, що вже зірвало башню. Зірвало дах, дивуються присутні на зустрічі депутат, учасник АТО і волонтер Роман Гаїна. У конфліктних ситуаціях на сесії він звинувачує саме Євгена, адже той з товаришами нав'язував народним обранцям свою волю, котра суперечить закону України. Для чого було, ви кажете, балаган створювати? Хто цей балаган створив? Ми створили. Ми прийшли працювати, ми прийшли нормально працювати. Ми хотіли довивчити ще кандидатур, котрі в виконком йшли. Тому що за цих кандидатів, котрі йдуть в виконком, нам буде відповідати. Тому що завтра виконком підніме ціни на проїзд, підніме тарифи, буде відповідати хто? Депутати будуть відповідати. Проте, навіть вирішуючи проблему порядку на сесіях, самі ж активісти між собою його не дотримувалися. Я пропоную. Ви мене затикаєте, тому що я зробив неправильно і пропонуєте зробити те саме. Сядьте, будь ласка.
учасник бойових дій, бо ці падлюки кульоводівські під мостами їх отримували. Прийшли ми на сесію, ще раз кажу, не за Каспрука. Не за яку політичну партію. І, будь ласка, не треба нас підклеювати під якусь партію. Інші ж волонтери й учасники АТО кажуть, їх дивує, що в такі складні для чернівців і України часи активісти не можуть знайти між собою спільну мову. І чому деяких учасників АТО насамперед турбує переобрання нового виконкому і регламент у той час, коли вони успішно працюють, а не питання відмивання грошей місцевою владою на крові захисників. Згадали вони про бронежилети-бляшанки. Ось ми воюємо. Котрі закупила міська влада за 300 тисяч гривень. Кроме жилета, я до них нічого не маю, але мене два рази, бо постягали, мене два рази на суд визивають. Скажіть, будь ласка, я просто їх бачила і я їх не взяла, ці бронежилети, бо її ортоді розпороло, побачив, що це фігня повна. Бо мій чоловік поїхав в Маріуполь і на другий день з міської ради їх туди привезли і сказали, дали наказ привезти туди. Але мене тягають, щось тягають за те, що їх не взяла. Тетяна з перших днів військового протистояння як в тилу, так і на передовій рятує і допомагає в збереженні України. Тому мовчати не збирається. І будуть далі нас угнітати, будуть патріотів, націоналістів сидіти, а ця швань, оці Яценюки, Бурбаки, хто там ці гниди, Януковичі, вони будуть сидіти і сміятися з нас і говорити, ми бидло, бо ми є тоді бидло, якщо ми мовчимо. А тим часом голова обласного об'єднання учасників АТО підсумував. Ми можемо одне пункт за пунктом зробити, а не говорити, що нас не допускають на мікрофона. Хто хоче, тот візьме мікрофон. Я прийду сам і особисто візьму. У нас немає хазяїна, за яким піде народ. Чому нам не прибрати? Чому нам не виставити тому хазяїну, хто нам мішає недовіру і за ним і за другим піти? Ми маємо допомагати, але він має керувати. За результатами зустрічі учасники утворять постійну наглядову раду і не при виконкомі чи міській раді, а при Народному домі, аби довести кишеньковим активістам тут не місце. Юля Задорожняк, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.